Друзі, адвокат Сергій Гула, хочу з вами сьогодні поговорити про таку достатньо наболілу тему, коли колектори вимагають сплати грошей після рішення суду. Хоча, здається, після рішення суду треба сплачувати гроші. Але тут треба робити все розумно і знати точно, скільки сплачувати. Оскільки до мене дуже багато людей звертається саме з питань оцих колекторських, незаконних процесів вибивання грошей. А саме ситуація така, що от є рішення суду, суд ухвалив конкретну суму, яку потрібно стягувати, і зараз особливо появляються оці колектори, а також приватні нотаріуси, які починають стягувати абсолютно необґрунтовану суму. Що відбувається і скільки потрібно вам сплачувати? Друзі, пам'ятайте, ви повинні сплачувати саме стільки, скільки вирішив суд. Це дуже, знаєте, така серйозна проблема, тому що навіть банки, не тільки колектори, але й банки грішать отакою річчю. А саме стягують більше коштів, аніж вирішив суд. Тобто тут головне питання в тому, коли відбулося рішення суду, чи можуть стягувати перше – відсотки, друге – штрафні санкції, треті – інші платежі. Друзі, знайте, що відповідно до практики Верховного суду, після рішення суду по конкретних договірних зобов'язаннях нарахування відсотків, пені, штрафних санкцій апріорі не може бути. Тобто, якщо у вас був кредит, до прикладу, беремо 17 тисяч гривень, і разом з відсотками і додатковими платежами ви мали за рішенням суду сплатити 22 тисячі гривень. Оце рішення суду. Але через деякий час вам пред'являють, що ви повинні 30 заплатити, 45, 50, інколи 100. Чи це банки, чи це колектори, МФО, не має значення. Друзі, пам'ятайте, ви платите виключно ту суму, яку ухвалив саме суд. Знайте, що правова позиція і відповідно до вимог Цивільного кодексу України нарахування пені, відсотків, штрафних санкцій після рішення суду по конкретним договорам кредитним чи кредитним відносинам не може мати місце. А тому вам треба чітко сплатити лише те, що вирішив суд. І крапка. Тому що знаєте, яка є ситуація? Що дуже часто банки викуповують чи продають, точніше, проблемні кредити оцим колекторам МФО. І ці ребята давай потолочні суми нараховувати. Кажуть, да, у вас рішення суду таке, але оскільки ще там по відсоткам ви повинні були сплатити таку-то суму, плюс штрафні санкції, ви зобов'язані платити таку. Значно більшу суму, ніж вирішив суд. Знайте, що це обман і це незаконна вимога. А тому не потрібно сплачувати. До речі, одне із питань, як саме потрібно сплачувати після рішення суду. Тож надзвичайно важлива тема. Друзі, необхідно сплачувати через виконавчу службу. В банк, колекторам і тому подібне вже нічого не потрібно нести. Виконавець отримує офіційний рахунок кредитора, тобто банку чи іншої фінансової установи, і ви вже через виконавця відповідно сплачуєте. Тому що я зустрічав такі достатні історії, коли людина, там банк продовжує вимагати, чи колектори починають листи надсилати і платіть нам на цей рахунок. Людина сплачує, виконавець нічого не знає. А потім виконавець робить запит, а чи ця людина сплачувала? А вони кажуть, нічого не сплачували, це йшло на штрафні санкції чи на відсотки, а борг залишився той же. І виконавець буде вас стягувати оцей борг, який саме по суду. Тому, по суті, правильно я вам скажу,
якщо є рішення суду по конкретному кредиту, то ви вже маєте відносини з виконавцем. Не з банком, не з МФО, а з виконавцем, якщо пішла стадія виконавчого провадження. Всі інші їхні вимоги – до побачення. Тому чітко слідкуйте, куди ви і як сплачуєте борг. Чому чітко? Тому що також треба розуміти, скільки ви сплачуєте. Я взагалі рекомендую регулярно, ну так раз в півроку, чи раз кожного року, ну півроку нормально, брати довідку від виконавця щодо стану погашення і стану заборгованості. Він також має вести відповідно, так скажу, бухгалтерію, щоб чітко знати, скільки ви заплатили. Обов'язково ви зберігаєте відповідні чеки, от, квитанції, і виконавцю приносити копію, дублікат, а оригінал залишаєте собі. Причому, якщо це буває дуже часто, ці чеки, які видає термінал, то зробіть ще фотокопію і постарайтеся їх складати в темне місце, обгорнувши їх відповідною пленкою, щоб вони не мали відповідний вплив сонця і іншої там вологи, тому що з часом інформація з цих чеків може пропасти, і тоді вам буде важко довести, що ви щось сплатили. Тому фотокопії плюс належне місце зберігання. Причому, що дуже важливо, що лишній раз їх не варто брати, тому що чим більше ви їх витираєте, чим більше ви їх, точніше, використовуєте, тим більше ви їх витираєте. І інформація може бути втрачена. Тому обов'язково знайте. Щодо вимог, мене також є питання, як мають пред'являтися відповідні вимоги. Друзі, ні телефони, ні смс-и, ні погрози, ні ще якісь там, якісь, знаєте, абсолютно нерозумні оці вимоги щодо сплати боргу, не приймайте до уваги. Офіційною вимогою є письмова претензія, яка надсилається вам рекомендованим листом на вашу адресу. Оце є офіційна вимога. Що там має міститися? Там має міститися реквізити фірми, яка надсилає вимоги. Там має бути обов'язково обґрунтування цієї суми. Чіткий вказано борг, на які вони посилаються, що ви його маєте сплатити. Структура цього боргу, а саме тіло, пеня, штрафні санкції і тому подібне, щоб ви її бачили. От, з чого саме складається борг? Вимоги по сплаті, підпис відповідної особи уповноваженої, мокра печатка. Це дуже важливо. Якщо документ цих вимог немає, то ви можете його просто порвати і викинути. Тому що, по суті, це не є офіційно пред'явлена претензія відповідно до цивільного і господарських кодексів. Тому це пам'ятайте. А тому ці телефонні, цей телефонний тероризм, ці смс-ки, вайберний тероризм, це все, ну, несерйозно, це все профанство. І дуже часто такі самі люди вас дуже часто кинуть. Тому отримали таку претензію, вивчили, не спішіть. Завжди надайте відповідь на претензію. Відповідь також обґрунтовано зазначте, що, як ми кажемо, сума формується лише на відповідному рішенні суду. Всі інші додаткові платежі, відповідно до практики Верховного суду, є незаконними. Відповідь на претензії надішліть також рекомендованим і також збережіть. Оце є офіційні, відповідно, способи спілкування з кредиторами, які вимагають вас щось сплатити. Ну і окремо скажу щодо погроз. Якщо йдуть погрози різноманітні, там колажі чи інші, як я кажу, бандитизм, це діло треба блокувати. Це вже виходить за будь-які розумні межі. Тому ви пам'ятайте, ви не зобов'язані ні з ким по телефону говорити. Якщо не хочете, то не говорите. Офіційна мова спілкування
є письмовою. Це 100%, щоб ви це знали. І знаєте, якщо вас щось вимагають зверху, апелюйте, кажіть, відповідно до практики Верховного суду, я повинна сплатити лише те, що визначив Верховний суд. Якщо ви щось маєте ще якісь до мене претензії, надсилайте мені офіційну претензію, я вам дам відповідь. Також відповідний розрахунок заборгованості, щоб я розуміла, з чого складається заборгованість. Ось це, друзі, базові речі, які потрібно знати, щоб ви не попалися на обман оцих сьогоднішніх приватних виконавців, колекторів і подібних ребят, які дуже часто стягують незаконні кошти. Друзі, якщо потрібна консультація чи відповідні заяви про стягнення надмірно сплачених коштів, чи щодо застосування реструктуризації боргу, чи списання боргу, пишіть на емейл, який я кидаю під описанням цього відео. Ну і ваші думки, питання, також коментарі щодо цього пишіть під відео «Адвокат Сергій Гула».